Вітаю, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює», у якій ми обговорюємо різні важливі теми. Тож, сьогоднішня тема нашої розмови – це стягнення боргів зі сплати страхових внесків як спосіб захисту прав громадян на пенсійне забезпечення. Тож, в гостях нас сьогодні завідувач юридичного сектору Управління Пенсійного фонду України в Центральному районі міста Миколаєва Кузьміна Богдана Миколаївна. Доброго дня! Вітаю вас, Богдано! І перше запитання. Відомо, що Управління Пенсійного фонду проводить роботу зі стягнення заборгованості зі сплати страхових внесків у судовому порядку. Яка мета цієї роботи? Наповнити бюджет Пенсійного фонду чи все ж таки захистити інтереси громадян України? В нашому управлінні значна увага приділяється стягненню заборгованості зі сплати страхових внесків саме в судовому порядку. Безпосередньо цим займається юридичний сектор управління. Крім того, ми тісно співпрацюємо з органами державної виконавчої служби, зокрема, направляємо на примусове виконання судові рішення, які набрали законної сили. І відповідаючи на ваше питання щодо того, яку саме мету переслідує стягнення заборгованості, хочу підкреслити, що наповнення бюджету Пенсійного фонду – це не є метою, це є, перш за все, засобом. Мета – це є, звісно, захист і забезпечення реалізації прав громадян на пенсійне забезпечення. В чому ж полягає користь від стягнення заборгованості? У разі несплати страхувальником страхових внесків за своїх працівників і таким чином, що має наслідком виникнення заборгованості, це відображається на страховому стажу тих працівників, які працюють або працювали в даному підприємстві, установі або організації. Зокрема, право на призначення пенсії даній особі дуже часто залежить від наявності або тривалості страхового стажу. Хочеться пояснити нашим телеглядачам, що є різниця, наскільки я вже зрозуміла, що є страховий стаж, так? А є звичайний, як от записують у книжку. От яка різниця? Тобто мені здається, що сильно не улавлюють наші громадяни, що це власне таке страховий стаж. Страховий стаж – це період роботи, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачені страхові внески в розмірі не меншому, ніж мінімальний страховий внесок. Тобто, іншими словами, якщо особа працює десь за трудовим договором або контрактом, або виконує роботу за цивільно-правовим договором, однак роботодавець не сплачує страхових внесків до Пенсійного фонду, цей період роботи не зараховується як той, що може бути взятий для обчислення пенсії. Тобто, відповідно, або особа взагалі не має права на призначення пенсії, якщо цього стажу не вистачає, або, відповідно, вона має менший розмір пенсії. Тобто навіть так. Це цікаво. Я хочу звернутися до наших телеглядачів, якщо у вас є запитання саме з цієї теми, можливо, вам потрібна консультація юриста і щодо питання страхові пенсійні внески, то, будь ласка, телефонуйте. Телефон нашої гарячої лінії ви зможете побачити на своєму екрані, тож, будь ласка, телефонуйте. А ви продовжуйте. Як уже було зазначено, що загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню підлягають особи, які працюють на умовах трудового договору або контракту у підприємствах, установах, організаціях і їх відокремлених підрозділах, в тому числі філіях, відділеннях, в об'єднаннях громадян або виконують роботи за цивільно-правовим договором. І у разі, якщо страхувальники, в даному разі роботодавці є страхувальниками по відношенню до своїх працівників, які набувають статусу застрахованої особи. У разі, якщо страхувальник нарощує заборгованість, ця заборгованість має бути стягнута, оскільки, як уже зазначалося, оскільки якщо до Пенсійного фонду не надійшли страхові внески саме за конкретного громадянина, то відповідний період роботи не може бути зарахований як страховий стаж. Зокрема, до 2004 року сплаті підлягав збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. З 2004 по 2010 роки включно страхові внески. А з 1 січня 2011 року роботодавці повинні нараховувати і сплачувати за своїх працівників єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Для того, щоб телеглядачам, можливо, було краще зрозуміло, як саме впливає страховий стаж на право на призначення пенсії, на її розмір, наведу такі приклади. Наприклад, згідно з законом, для призначення пенсії за віком особі необхідно мати мінімально необхідний страховий стаж тривалістю 15 років.
Для призначення пенсії по інвалідності особа повинна мати від 1 до 14 років страхового стажу. Відповідна градація міститься в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І градація залежить від того, в якому віці набута інвалідність, в якому віці особа звернулася за призначенням пенсії, а також від групи інвалідності. Це залежить. Дякую, Богдана. Невеличку паузу у вашій відповіді, адже у нас є вже перший телефонний дзвіночок. Алло, вітаю вас, ви в студії. Добрый день. Вот мой муж, судостроитель, работал в Литве, в Клайпеде, официально, с трудовой книжкой, с выплатой налогов в литовском государстве. Скажите, пожалуйста, засчитается ли ему стаж, когда он здесь у нас в Украине пойдет на пенсию? Дякую за запитання. Чи маєте ви щось? Є відповідні угоди про співробітництво на міжнародному рівні для обміну інформації щодо того, які саме періоди зараховані до страхового стажу. На жаль, відповісти конкретно саме на питання, чи буде конкретно ця людина. Конкретно цій людині зараховано страховий стаж, я не можу, оскільки для відповіді на це питання необхідно звернутися конкретно до документів. Тобто, що зазначено в трудовій книжці, які документи підтверджують період роботи на цьому підприємстві, чи які ще є документи? Можливо, вже є якась інформація в системі персоніфікованого обліку. Тобто передумови для того, наскільки я зрозуміла, передумови для того, що чоловік-громадянка, яка до нас тільки що зателефонувала, буде отримувати пенсію, є, тому що є відповідні міжнародні. Їй необхідно звернутися до, скажіть, куди? Їй можна звернутися на консультацію до наших спеціалістів. Веде прийом «Єдине вікно» з 8.30 до 17.15 без перерви на обід на першому поверсі, проспект Жовтневий, 55Е. Можна одержати відповідну консультацію. Тобто взагалі-то позитивна відповідь, але треба уточнити? Взагалі так. Тому що передумови дійсно є. Взагалі така можливість є, однак пенсійне законодавство, воно настільки конкретне і багатогранне, що може бути так, що громадянину, одному громадянинові ми можемо призначити пенсію, у іншого, згідно з його документами, можуть бути якісь нюанси. Це залежить від документів, так? Які? Так. Дякую вам, у нас наступне запитання. Алло, вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Моїй дочці буде 55 років. Она работала в научно-исследовательском институте 17 лет. Потом в 90-е годы была сокращена. Потом была в декрете. В общем, ничего у нее нет. Всего стаж 17 лет. Она хочет пойти, сейчас она очень плохо себя чувствует, болеет. Хочет пойти на пенсию в 55 лет. Скажите, ей положена пенсия и в каком размере? Можно узнать? Конкретно відповідно до страхового стажу, то для одержання пенсії за віком мінімально необхідний страховий стаж у вашої доньки набутий. Конкретно щодо розміру пенсії, знову ж таки, як я сьогодні зазначала, необхідно звернутися до документів про заробітну плату, і тільки на підставі цих документів, і конкретно вирахувавши, чи дійсно є той страховий стаж, оскільки необхідно перевірити також сплату страхових внесків за цей період, лише вивчивши документи. Тобто з усіма документами треба звернутися до управління знову ж таки, пенсійного... до управління пенсійного фонду на прийом в єдине вікно і надати всі документи, які підтверджують і трудовий стаж, і розмір заробітної плати. Якщо якихось документів не вистачатиме, наші спеціалісти нададуть вам відповідний перелік, що вам необхідно надати. Тобто звертайтесь. Дякую вам за дзвіночок, вам за відповідь. І вже наступне запитання від наших телеглядачів. Алло, вітаю вас. Алло? Да, здравствуйте, ви в ефірі. Спрашуйте. Це я в ефірі? Алло. Да, вы в эфире, мы вас слышим. У меня такой вопрос. Значит, инвалид третьей группы. Значит, было повышение пенсии хотя бы до прожиточного минимума. Пенсия 1049 гривен составляет на сегодняшний день вот у инвалида третьей группы. Как это объяснить? Нет даже прожиточного минимума. Шановні телеглядачі, я хочу зауважити, що сьогодні у нас в студії завідувач юридичного сектору управління Пенсійного фонду України в Центральному районі міста Миколаївна Богдана
Кузьміна, і вона відповідає на запитання, які стосуються саме сплати страхових внесків, правильно? І стягнення. І стягнення. Тобто, якщо у вас ваше запитання стосується конкретно страхового стажу вашого, страхового, як ми вже відмічили, страховий стаж і такий звичайний стаж, як ми маємо на увазі, це дві великі різниці. Якщо у вас є ось саме з такими запитаннями, то треба звертатися до управління саме пенсійного фонду на місці з документами. І там вже на місці вам все пояснять. Можливо, телеглядачам знадобиться ще номер телефону, за яким можна отримати консультацію. 58 38 57. Це телефон єдиного вікна. 58 38 57. Будь ласка, тобто, на жаль, сьогодні у нас спеціаліст трішки не з цього питання, але зателефонуйте за цим номером, як ми вказали, і я впевнена, вам обов'язково відповідь. Так? Так, або з'явитися на особистий прийом. Так, так, також можливо. Дякую, що є ще запитання, будь ласка, телефонуйте. Я нагадую, що говоримо ми саме про страхові внески пенсійні. Будь ласка, що там у нас далі по першому питанню по роботі? Чи все вже відповіли? Тобто, хочеться підсумувати, що для обчислення пенсії, для обчислення розміру пенсії береться тільки та заробітна плата, з якої сплачені страхові внески до пенсійного фонду. Не обов'язково страхові, і збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, тобто відповідно до того законодавства, яке на той момент діяло. А скажіть, будь ласка, а в Миколаївській області є боржники? От саме такі питання. Так, є боржники, і кількість досить суттєва. Найбільшими боржниками є державне підприємство «Південконецентр», товариство з обмеженою відповідальністю «Науково-виробниче підприємство «Земля і життя», товариство з обмеженою відповідальністю «КІФА», а також мають заборгованості і дочірні підприємства «Фірмовий магазин «Аура». І, в принципі, їх можна перелічувати. Скажіть уточнююче запитання, а люди, які от пенсіонери вийшли вже на пенсію, наприклад, цих підприємств, і страхові пенсійні внески досі не сплачені, як на них це впливає? На їх менша пенсія чи пенсію можуть не нараховувати? Це питання індивідуальне, оскільки особа в деяких випадках має вибір того періоду роботи, який може бути зарахований для призначення пенсії. Угу. Можливо, саме на цих підприємствах певні громадяни і не побажали, щоб саме цей стаж брався для розрахунку пенсії. Можливо, вони працювали ще на якомусь підприємстві. Тобто, я маю на увазі, що таких звернень саме від цих громадян не було. Дякую. І наступне запитання. На якій підставі управління пенсійного фонду проводить роботу зі стягнення через суд боргів зі сплати страхових внесків? За ті умови, що з 1 січня 2011 року страхові внески замінив єдиний соціальний внесок. І чи беруть органи беруть участь органи пенсійного фонду в роботі зі стягнення боргів зі сплати єдиного соціального внеску? По єдиному соціальному внеску. Дійсно, з 1 січня 2011 року набрав законної сили закон про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Таким чином, єдиний соціальний внесок замінив страхові внески, які сплачувались до цього на підставі іншого закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Разом з тим, частина заборгованості, яка була вже нарощена страхувальниками до 1 січня 2011 року, вона і станом на сьогодні є несплаченою. І таким чином ми продовжуємо роботу з відпрацювання і в судовому порядку, і через стягнення за допомогою органів Державної виконавчої служби. Відповідні повноваження нам надані положенням про Пенсійний фонд України, згідно з яким Пенсійний фонд України є центральним органом виконавчої влади, який здійснює керівництво і управління солідарною системою загальнообов'язкового державного пенсійного страхування і веде облік надходжень і стягнення заборгованості за діючими видами соціального страхування. Крім того, законом про збір та облік єдиного внеску на обов'язкове державне соціальне страхування прямо передбачено, що до повного стягнення, до повного погашення заборгованості зі страхових внесків органи пенсійного фонду зберігають свої повноваження щодо стягнення цієї заборгованості, щодо здійснення контролю за правильністю нарахування страхових внесків, які вже були колись нараховані, і за нарахуванням фінансових та штрафних санкцій за несплату або несвоєчасну сплату страхових внесків. Дякую. Паузу невеличку, адже є дзвіночок. Алло, вітаю вас. Алло, добрый день. Добрый день. Будьте любезны, ответьте мне на такой вопрос. Инвалид третьей группы в связи с заболеванием энцефалопатия головного мозга. Пенсия составляет 1049 гривен и по сегодняшний день. Так, было повышение пенсии. Изменен прожиточный минимум, увеличен, да?
почему ни на одну гривню не увеличивается пенсия этому инвалиду? Пожалуйста, ответьте на вопрос. Дякую, ви нам уже телефонували. Будь ласка, ще раз повторіть інформацію. Те, що спеціаліст, який сьогодні у нас присутній, на жаль, не може відповісти на ваше запитання. Але не тому, що він не хоче чи не поважає вас. Дякую, що зателефонували. Але це спеціаліст зі сплати страхових внесків. Тобто людина некомпетентна в цьому запитанні. Так? Тобто ми освітлюємо сьогодні, як саме права громадян захищаються шляхом стягнення заборгованості зі страхувальників, які її наростили і тим самим порушили права громадян. Крім того, як уже зазначалося, що такі питання є досить індивідуальними. Якщо запитують, чому саме розмір пенсії складає саме стільки, то не маючи перед собою жодного документа по цьому громадянинові, я не те, що не можу, я не маю права нічого казати. Тобто давайте все ж таки, жінка телефонує другий раз, все ж таки ситуація, я впевнена, до неї критична і болюча, хоча ми не можемо зараз, на жаль, відповісти, я повторюся, не тому, що ми не хочемо, а тому, що спеціаліст трішки не з цього питання. Все ж таки план невеликої роботи для цієї жінки, що їй треба зробити, які документи і куди піти? Якщо це пенсіонер центрального району міста Миколаєва і вона перебуває на обліку в нашому управлінні, треба з'явитися за адресою проспект Жовтневий, 55Е, перший поверх, єдине вікно. Звернутися на прийом до спеціаліста зі своїм питанням, і спеціаліст надасть ґрунтовну консультацію. Або телефон працює. Або телефон 58 38 57. Це єдине вікно. Угу. Відділ з обслуговування громадян. І якщо громадянка пенсіонер Ленінського або Заводського районів, ці пенсійні фонди також розташовані за цією самою адресою. На першому поверсі можна дізнатися, на який поверх необхідно піднятися. Дякую. Я сподіваюся, що ми хоч так трішки вам допомогли. Ще одне запитання від нас, від телеглядачів. Алло. Здравствуйте. Мене зовут Алла. Очень муж хотел пойти на пенсию по горячей сетке. В заводе проработал 13 лет горячей, по первому списку. Скажите, пожалуйста, нужно ли общий стаж для него? Так, звісно, загальний стаж також вимагається, оскільки, я так розумію, що йде питання про право на призначення пенсії на пільгових умовах за списком посад номер 1. Закон вимагає як і загальний стаж, так і пільговий стаж, підтверджений певними документами. Дякую вам. Дякую за дзвіночок. І продовжимо нашу розмову. Таким чином, стягуючи заборгованість, ми керуємося виключно чинним законодавством і причому керуємося законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в редакції, що діяла до 1 січня 2011 року, це також прямо вказано в законі. У зв'язку з цим, щодо роботи з єдиним соціальним внеском, з 1 жовтня 2014 року функції з адміністрування єдиного соціального внеску передані від пенсійного фонду до органів Державної фіскальної служби, тобто до податкової. Таким чином, з цього періоду ми вже не стягуємо заборгованість в судовому порядку, а лише продовжуємо відпрацювання, продовжуємо роботу з примусового стягнення тих боргів, які вже забезпечені судовими рішеннями, що набрали законної сили, або вимогами про сплату недоїмки, які також набрали законної сили і перебувають на примусовому виконанні в Державній виконавчій службі. Що таке вимога про сплату недоїмки? От ви тільки що згадали, і чому, якщо на її підставі можна так само стягувати борги, проводиться додаткова робота зі стягнення боргів в судовому порядку? Вимога про сплату недоїмки – це документ, що має юридичну силу, він формується органом пенсійного фонду, містить зобов'язання страхувальника сплатити певну суму боргу, яка може складатися з внесків та фінансових або штрафних санкцій. Після набрання законної сили цей документ є обов'язковим до виконання, і це є виконавчий документ, тобто він може передаватися на примусове виконання до органів Державної виконавчої служби. Дійсно, за юридичною силою і судове рішення, і вимога про сплату недоїмки є рівнозначними документами. Однак є різниця в правовому регулюванні відповідальності за умисне невиконання цього рішення. Наприклад, в законі про виконавче провадження зазначено, що в разі, якщо державний виконавець виявляє умисність несплати боргу за виконавчим провадженням, він може звернутися до правоохоронних органів з поданням про притягнення цього боржника до кримінальної відповідальності згідно з законом. Що нам з цього приводу каже закон? Єдиним законом про кримінальну відповідальність є Кримінальний кодекс України. І якщо діяння не внесено до Кримінального кодексу і не визнано кримінальним правопорушенням, то воно таким не є. І, зокрема,
в Кримінальному кодексі є стаття 382, яка передбачає кримінальну відповідальність за невиконання рішення суду. За невиконання вимоги про сплату недоїмки такої норми не передбачено. Є, звісно, інша стаття за кримінальну відповідальність саме за несплату страхових внесків, однак там інший склад правопорушення. І якщо ми кажемо саме про вимогу і про судове рішення, то дійсно судове рішення в цьому світлі видається більш дієвим засобом для стягнення заборгованості, оскільки якщо боржник умисно не виконує судове рішення, до нього можуть бути вжиті заходи кримінальної відповідальності. Дякую. І перед моїм наступним запитанням хочу звернутися до телеглядачів, нагадати, що сьогодні ми говоримо про пенсійні страхові внески. Якщо у вас є будь-які запитання саме з цієї теми, будь ласка, телефонуйте, поки що у нас є час, його залишилося не так багато, і спеціаліст вам відповість. І наступне запитання, як взагалі громадяни можуть дізнатися, що пенсійні страхові внески, про які ми сьогодні говоримо, не сплачуються за них? І чи мають право вони у цьому випадку, якщо виявилося порушення, подати до суду? Я відповім на ваше питання. Я хотіла також звернутися до громадян. Можливо, в когось є така ситуація, що саме постраждав страховий стаж через те, що за вас не сплачені страхові внески. Я сьогодні готова відповісти на питання, яким чином відбувається стягнення з цих боржників. Я пам'ятаю цих боржників. Якщо є питання, яким чином воно стягується, які є перспективи, то така інформація також може бути надана. Щодо вашого питання, так, законодавство надає право застрахованій особі отримувати інформацію щодо себе з системи персоніфікації обліку. І цю інформацію можна отримати як на особистому прийомі, знову ж таки з'явившись на прийом в єдине вікно до управління пенсійного фонду. А там можна отримати спеціальну форму ОК-5, яка містить дані про заробітну плату, з якої сплачено страхові внески, про розмір сплачених страхових внесків і, відповідно, про тривалість страхового стажу. На жаль, ми не можемо надавати таку інформацію в телефонному режимі, оскільки це прямо заборонено законом про захист персональних даних. Оскільки, якщо особа телефонує, то неможливо її однозначно ідентифікувати, і є ризик передачі цих даних третім особам. Крім того, можна скористатися послугами, електронними послугами спеціального веб-порталу пенсійного фонду. Зокрема, особа, яка там зареєструється, працюючі громадяни можуть бачити, як роботодавець сплачує за них внески до пенсійного фонду, відповідно з якої заробітної плати це сплачується. А пенсіонери можуть бачити і різну іншу інформацію щодо призначеної пенсії, її розміру і таке інше. Для того, щоб зареєструватись на веб-порталі, необхідно знову ж таки з'явитись особисто до управління пенсійного фонду. Ми запрошуємо громадян до управління до нашого, до управління пенсійного фонду в центральному районі міста Миколаєва на 8-й поверх в кабінет 801. Необхідно з'явитися з паспортом для того, щоб вас могли ідентифікувати, з кодом ідентифікаційним, який знадобиться для реєстрації. Необхідно буде заповнити заяву, наш спеціаліст допоможе, надасть необхідну консультацію, видасть громадянинам розписку в отриманні цієї заяви і надасть спеціальний код, який знадобиться для входу на веб-портал. Тобто громадяни, які мають доступ до інтернету, можуть таким чином контролювати своїх роботодавців, яким же чином вони сплачують страхові внески. Нічого собі, це так по-сучасному. Так, ця послуга є безоплатною, тому запрошуємо всіх громадян реєструватися і отримувати доступ до сучасних технологій. Крім того, закон також дозволяє громадянам самостійно і позиватися до страхувальників, які не сплатили страхові внески. Саме стаття 16 закону про це говорить. Однак неможливо наразі прокоментувати, наскільки є це дієвим, оскільки, власне, наше управління жодного разу не було учасником такого судового процесу, який було ініційовано саме за зверненням громадянина. Як правило, ми, як орган пенсійного фонду, самостійно позиваємось до страхувальника і стягуємо борги. Дякую. Богдана, у нас буквально декілька хвилин залишилось. Якщо, і останнє таке запитання, наскільки складним є доказування у суді наявності у страхувальника заборгованості? Переважно ці вимоги носять характер безспірних. Тобто в 99% і в 99,9% випадках вимоги є безспірними і судове рішення виноситься на користь управління пенсійного фонду. Таким чином, звісно, що судові рішення виносяться в достатній кількості регулярно, і потім вони передаються на примусове виконання до органів Державної виконавчої служби. Органи Державної виконавчої служби відповідально ставляться до питання стягнення заборгованості зі страхових внесків. І хотілося б також відзначити високий професіоналізм Центрального відділу Державної виконавчої служби, подякувати за плідну співпрацю
За те, що дійсно у нас виконуються навіть судові рішення, які стягнуті багато років тому. Наприклад, нещодавно були виконані рішення 2008 року, 2010 року. Тобто я хочу зазначити про те, що навіть якщо станом на теперішній час є якісь обставини, які перешкоджають стягнення заборгованості, наприклад, особа не працює ніде, не отримує доходу, або, наприклад, юридична особа відсутня за місцем реєстрації, не веде господарської діяльності, Пенсійний фонд продовжує відпрацювання цієї заборгованості і звертається на примусове виконання стільки разів, скільки це буде необхідно, щоб остаточно її стягнути. Тому бувають такі випадки, що особа або працевлаштовується, або набуває майна у спадок, в дар, або іншим шляхом, або юридична особа поновлює діяльність, тому виникає можливість стягнути. Буквально хвилина залишилося до кінця ефіру. Якщо є вам до кого звернутися, щось сказати на підсумок, то будь ласка. Управління Пенсійного фонду в центральному районі міста Миколаєва звертається до всіх страхувальників, які мають заборгованість зі сплати страхових внесків. Ми просимо вас сплатити існуючу заборгованість найкоротші терміни, і цим ви не лише захистите права застрахованих осіб, тих працівників, за яких ви ці внески не сплатили, однак і уникнете заходів примусового стягнення заборгованості, які можуть до вас застосовані в рамках виконання судового рішення в примусовому порядку. Дякую, Богдане, величезне, тому що корисну інформацію ми до наших телеглядачів донесли. Нагадую, що сьогодні ми говорили про пенсійні страхові внески. У гостях у нас була Кузьміна Богдана Миколаївна, це завідувач юридичного сектору управління Пенсійного фонду України Миколаївській області. Дякую, приходьте ще, як то кажуть. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що протягом цих 26 хвилин ви були поруч з нами. На все добре.